Вітаю! Час новин на АТР. В ефірі «Заман». Сьогодні 16 вересня і 567-й день анексії Криму. Продуктова блокада Криму розпочнеться цієї неділі опівдні. Про це у парламенті заявив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров. За його словами, всі три дороги, що ведуть із материкової України до Криму, будуть перекриті для вантажівок з українськими товарами. Для людей і легкових автівок жодних перешкод не буде. Чубаров зазначив, що блокада буде тривалою. Лідер кримських татар запросив усіх народних депутатів приєднатися до акції. Депутати заяву сприйняли оплесками. 20 вересня о 12 годині в день нами будуть перекриті для вантажівок, що перевозять товари до Криму, всі три дороги, які ведуть з материку до Криму. В той же час переміщення людей та легкових автомобілів залишається безперешкодним. У Верховній Раді мають бути розглянуті законопроекти народних депутатів, які спрямовані на врегулювання питань взаємодії материкової України з окупованим Кримом. Має бути відмінений закон про вільну економічну зону Крим. Ми маємо доцільним впровадження вільної економічної зони на території Херсонської області, які прилягають до Криму. У Державній думі Росії акцію кримських татар назвали піаром. Представники фракції «Єдина Росія» запевнили, Рифат Чубаров і Мустафа Джемілєв просто вирішили нагадати про своє існування заокеанським спонсорам. Свою участь у продовольчій блокаді Криму підтвердила організація, яка заборонена у Росії «Правий сектор». Акцію, що ініціювали лідери кримських татар, «Правий сектор» розцінює як подвійний удар по московським інтересам і по нинішній українській системі запроданства і здачі державних інтересів. Наприкінці цього тижня бійці Запорізького правого сектора вирушать до південних кордонів Херсонської області на допомогу кримсько-татарському народові. Кримські активісти та правозахисники не схвалюють акцію по блокаді ввезення української продукції в Крим. Радять боротися у правовий спосіб та закидають українській владі непослідовність у політиці повернення півострова. Україна досі не знає, яка в неї взагалі державна політика щодо Криму і, по-перше, щодо людей. Треба визначитися, ми говоримо про територію Криму, або ми говоримо, перш за все, про те, що там є люди, це 2 мільйони громадян України. І у України є зобов'язання. Я не вірю в те, що після цієї акції дійсно буде можливість правозахисникам потрапити в Крим. Я не вірю, що припиняться переслідування. Скажіть, будь ласка, чи є така людина, яка дійсно вважає, що якщо шановні народні депутати України, пан Джемілєв і пан Чубаров зупинять вантажівку, яка везе їжу в Крим, то після цього Російська Федерація, окупант, звільнить Савченка і Смедляєва. Один з фігурантів сутичок 26 лютого – батько 4 малолітніх дітей, кримчанин Алі Асанов, який вже півроку перебуває під арештом, розповів про залякування з боку російських спецслужб. Про це він написав у своєму листі до іншого арештованого фігуранта цієї справи – заступника голови Меджлісу кримських татар Ахтема Чийгоза, який вже 8 місяців перебуває під вартою. За словами Асанова, ФСБ залякує його 20-річним терміном і обіцяють, що сидіти він буде за 6 тисяч кілометрів від батьківщини. Асанов зазначив, не дивлячись ні на що, неправдивих свідчень давати не буде. Обвинения в отношении наших ребят, они не обоснованные, и их заставляют лжесвидетельствовать. Не только клеветать на себя, но и клеветать на других людей. Но к чести наших ребят, и Мустафы Дегерменджи, и Али Асанова, и Ахтема Чийгоза, никто из них не дрогнул. Я считаю, что настоящие сегодня национальные герои, и их пример, их мужество должно настолько вдохновлять. Акція пам'яті Георгія Гонгадзе та інших загиблих українських журналістів відбудуться сьогодні у різних містах України. Президент Петро Порошенко поклав квіти до меморіальної дошки пам'яті загиблих. У Києві акція пам'яті розпочнеться о 6:45 вечора біля будівлі Національної спілки журналістів. Звідти учасники рушать ходою до Майдану Незалежності,
На 20-ту запланована хвилина мовчання. Українські журналісти запрошують усіх, кому не байдужі ті, хто загинув за правду. Журналістів, які намагаються добувати і оприлюднювати правду, тиснуть. Їх переслідують, викрадають, вбивають. При цьому судові справи, як правило, залишаються нерозв'язаними, якою б не була влада. Покажімо, що ми не байдужі одне до одного. Безнаказанность порождает новые преступления, новые нападения на журналистов, новые трагедии. Закон защищает нас лишь на бумаге, а на деле мы сами за себя и друг за друга. Никогда не забывайте об этом. Никогда. Давайте вместе вспомним всех наших коллег, которые погибли или пострадали. Встречаемся на акции памяти 16 сентября. Проблеми з будівництвом, корупція, глухота російської влади до труднощів містян. Мешканці Алубки пікетували будівлю Ялтинської міської адміністрації. Учасники пікету тримали у руках різноманітні плакати. У тому числі звернулися до голови російської адміністрації Криму. Аксьонов, розберися. Також кримчани нарікали на ліквідацію системи охорони здоров'я в Алубці, банкрутство санаторію «Зелений мис» і захоплення земель олігархами. Конфлікт навколо Євпаторійської соборної мечеті Хан-Джамі триває. Представники Таврійського муфтіяту відмовляються залишати культову споруду і перешкоджають представникам Кримського муфтіяту проводити намази в мечеті. Усі подробиці в нашому сюжеті. У лютому цього року Духовне управління мусульман Криму виграло суд по поверненню мечеті Хан-Джамі в Євпаторії. Представники Таврійського муфтіяту назвали це судове рішення незаконним і оскаржили його. З тих пір пройшло чимало судів. І не дивлячись на те, що Верховний суд Криму не задовольнив апеляційні скарги представників Таврійського муфтіяту, звільняти мечеть вони не збираються. Востаннє 3 вересня при виконанні судовими приставами судового рішення Ельмар Абдулганієв відмовився покинути мусульманську культову споруду і не дав призначеному в вересні минулого року імаму мечеті Хан-Джамі Іскендера Маметова провести всередині приміщення намаз. Сторонники этой общины, они собрали много людей и обманным путем, якобы муфтият хочет закрыть мечеть, собрали бабушек, дедушек. Вот. То есть планировалась провокация. Прокоментувати щонебудь керівництво Таврійського муфтіяту нашій знімальній групі відмовилося. Кримські мусульмани не схвалюють конфлікт, який відбувається навколо мусульманської споруди, та по-різному ставляться до того факту, що місце, яке займає імам Ельмар Абдулганієв, повинен покинути мечеть. Джамат наш, то есть к имаму никаких не имеет претензий. То есть наоборот, мы хотели бы, чтобы наш имам продолжал свою работу здесь. Наши дети здесь будут ходить к нему, учиться, знания получать. Вот. А нам приходят какого-то имама предлагают, другого. То есть у нас как бы не спрашивает никто, да? Вот. Это же неправильно. Я считаю, что это неправильно, когда у нас появляется несколько муфтиятов, каждый толкует по-своему, считает, доказывая свою правоту и свои права на исторические, в первую очередь исторические сооружения, потому что Євпаторійська мечеть — это не просто мечеть, а мечеть с очень большой и глубокой историей, которая, обязательно, мне кажется, должна быть под покровительством Духовного управления муфтиев и под муфтием Эмир-Али Аблаевым. Хотелось бы, чтобы, конечно, мирным путем разрегулировался конфликт, и чтобы мусульмане, конечно, между собой не конфликтовали. Желательно было бы, конечно, чтобы сохранились дружественные отношения среди народа. Это очень важно. В этой тяжелой ситуации я нашему народу, всем нашим лидерам желаю только одного. Эпмыз бірлікте яшайықта, бірлікте олайық. Вместе мы силы, и мы сможем добиться всего, что мы хотим и что нас ждет впереди. У Духовному управлінні мусульман Криму заявили, мечеть і все майно знаходиться на їхньому балансі, та будь-які переходи без їх згоди неможливі. Думки вже подало скаргу в прокуратуру Криму. Кримчани при Україні могли тільки мріяти про такі зарплати, як зараз, заявив Сергій Аксьонов. За словами голови російської адміністрації Криму, зростання зарплат працівників бюджетної сфери в цьому році склало 157%. Ціни ж на продовольство в Криму ростуть ще швидше. По деяких позиціях ціни на харчі наздогнали вже Москву, а зарплатам до столичного рівня ще далеко.
Здесь такие низкие зарплаты. Я приехал с Калининграда сюда, и здесь вообще кошмар. Здесь вообще работать нет смысла. 8 тысяч, 10, 12, 14 тысяч. Вообще, зарплаты ужасные, конечно. Здесь такими ценами, которые здесь лучше, нет смысла просто жить даже, честно говоря, здесь. В нашем возрасте, наверное, нам слишком много и не надо. Единственное, что, конечно, в отпуск ездить я никуда не могу. Ну, а безбедно прожить можно. Если я в Украине получала 1000 гривен, то в переводе на российские деньги это где-то около 4000. Сейчас у меня пенсия 11 200 рублей. Я себе могу позволить то, что никогда не могла позволить при украинской пенсии. Что зарплаты маленькие у молодежи, это да, маленькие зарплаты. Конечно, мечтой не назовешь. Что там? Цены, конечно. 10, 11, 12 тысяч – это не зарплата, а в основном такие зарплаты. Цены потом на квартиру платить за коммунальные очень цены растут ежемесячно почти. Так что тяжеловато молодежи, конечно, жить. А мы, старый народ, привыкли, перебиваемся. У Сімферополі стартувала відкрита конференція «Майстри своєї справи Криму». Її учасники – підприємці. Всі подробиці в нашому сюжеті. Як успішно вести фермерське господарство, як знайти нові напрямки розвитку туризму в Криму, як створити товарний знак, щоб він працював на вас. І головне, з чого почати, як зробити успішним будь-який бізнес в епоху змін. Ці та інші теми обговорювалися на відкритій конференції для кримських підприємців. Задача – это объединить предпринимателей, то есть сказать о том, что мы не пытаемся, вот русские приходят не для того, чтобы захватить что-то, захватить рынок, а мы приходим с дружбой. То есть вот наш клуб, он всю жизнь строил свою работу на партнерстве. То есть мы, наоборот, хотим как можно больше здесь партнеров найти и помогаем предпринимателям в этом. Спікери конференції відзначають, досить багато кримських бізнесменів покидають півострів. На самом деле сегодня бизнес в Крыму, в Севастополе действительно испытывает некоторые трудности в связи с переходным периодом. На сегодняшний день все-таки мы находимся под санкциями. И действительно это отражается на бизнесе, это отражается на молодых людях. Многие молодые люди на сегодняшний момент не могут себя здесь найти. Они не могут понять, как им дальше жить. И поэтому вот я сталкиваюсь с тем, ежедневно к нам в фирму приходят люди, которые хотят просто уехать, потому что здесь какие-то есть ограничения для них, здесь они не видят никакой перспективы, поскольку мы находимся под санкцией, очень много ограничений. Місцеві їдуть, приїжджають іноземці. На думку бізнес-консультанта Світлани Солдатової, зараз намітилася тенденція того, що деякі американці хочуть перевести свій бізнес в Росію. И когда наши американские друзья переезжают в Россию, на самом деле они бегут от конкуренции высокой на том поле, на котором они реализуются. Почему? Там давно развитая среда. Там давно законы и принципы, которые действуют от и до. У нас все еще можно продавать то, что вообще никто не знает, из чего сделано и к чему это приведет. Поэтому я за то, чтобы к нам, конечно, приезжали. Відкрита конференція для підприємців «Майстра своєї справи Криму» триватиме 3 дні. Ільмас Ібрамова, Асан Асанов, Заман, АТР. Інформації про особливості оформлення шенгенських віз для кримчан в Україні не вистачає. Такі дані мешканців півострова надають лише посольства та візові центри 5 країн Євросоюзу – Німеччини, Греції, Естонії, Чехії та Польщі. Про це повідомили аналітики громадської ініціативи «Європа без бар'єрів». Щоб отримати шенгенську візу Греції та Польщі, кримчани повинні звернутися до консульства і візових центрів в Одесі. Для візи Німеччини лише у Києві, а для Шенгену до Чехії треба звернутися до відділень Києва, Дніпропетровська або Одеси. Активісти також повідомили про існування тіньового візового ринку. З такого тіньового ринку послуг вона свідчить про те, що насправді не всі консульства Європейського Союзу, зокрема ті, які знаходяться в Росії, дотримуються власне встановлених же правил самим Європейським Союзом. І, на жаль, подвійні стандарти у візовій практиці, як існували, так і продовжують існувати.
Єдина Росія – артіль злочинців. Так партію влади охрестив скандальний політик Владимир Жириновський. Лідер ЛДПР на сесії Держдуми виступив з доповіддю про сфальсифіковані вибори губернатора Амурської області. У відповідь на репліки депутата Єдиної Росії Ірини Радіної Жириновський не на жарт рознервувався. Помолчать! Вы видели что-то там? Бессовестная сидишь здесь, фигуристка. Провал идет, вы Майдан готовите. Мы выйдем только, чтобы вас не было здесь в Думе. Когда молчать нужно сидеть, лидер партии выступает. Сидит и все время мне мозги компостирует. Нам противно с вами в одном зале быть, в одной стране быть с вами. Вы не партия, вы преступники. Преступники вы все. Вся Единая Россия и весь ваш фронт. Преступники. У Львові живе понад 2000 переселенців зі Сходу та Криму. Як вони адаптувалися до умов життя у новому для них місті, дізнавалися наші кореспонденти. Дар'я, одна з 5 дітьми, 2 своїми та 3 сусідськими, приїхала до Львову після тривалого обстрілу свого будинку в Луганську. Протягом 4 місяців жила в одній із лікарень Львова. Зараз разом із батьками та дітьми орендує однокімнатну квартиру. Роботу досі не знайшла. Сами снимаем жилье, и очень острый вопрос в этом стоит, потому что государство никакой помощи не оказывает в этом плане. Сколько мы уже не обращались, никаких сподвижек, ничего нет. Все наши средства, которые мы получаем, получается, уходят именно на оплату аренды. Катерина, мама Дар'ї, досі не може забути пережиті жахи. Я очень плакала долго. Справилась с этим. Тяжело было вообще. Это было жутко. Передать это нельзя, понимаете, это только пережить можно. Сім'я Кривонісових допомоги від місцевої влади вже не очікує. Вдячні місцевим волонтерам. Вони теж переселенці з Криму. Їх день починається з розбирання гуманітарної допомоги. Диаспорамız Роттердам'дан, bizge yolladılar Urba, Київ. Дехто їде взагалі без нічого, без речей, там з одною сумкою купа дітей. Місцеві мешканці готові були допомогти. Викликалися різні діаспори наші за кордоном, які теж знали цю проблему, готові були допомогти. І ми вирішили таким чином зробити такий пункт. Зараз у нас немає постійних партнерів, але у нас є добрі зв'язки з нашими друзями з Польщі, з Угорщини, Голландія. От буквально сьогодні ми отримали невеликий вантаж, дитячий одяг, взуття з нашої діаспори. Департамент соціального захисту допоміг волонтерам лише наданням гаражів для гуманітарки. Лілія Зенєдін, Асан Імінов, Заман, АТР. Крим по-українськи. Так назвали збірку, яку презентували у Київській книгарні «Є». До неї увійшли 23 новели авторів-переможців конкурсу «Крим по-українськи». Це дії. Це Крим, Україна. Сергій Левтер, автор новели «Острів Крим», родом з Криму. Останній раз був на півострові під час референдуму в якості журналіста. Зважаючи на те, що я був в Криму під час анексії в якості журналіста по роботі, всі ті відчуття і переживання, які я там, і той досвід, який я там отримав, я втілив власне в цій новелі те сподівання на те, що все-таки Крим повернеться. У центрі уваги новели «Собака на прізвисько Крим», що живе в українській родині. Хлопчик з цієї родини товаришує з кримським татарином Рефатом. Вони збираються покинути півострів. Раптом собака помирає, і хлопчики разом його ховають. Рефат взяв цей хрест і підставив над входом у буду. Кілька секунд і настала тиша. Татарин дивився собі під ноги, схлипуючи, а я на забитий дошками вхід у буду. Рефат продовжував співати своїх пісень, а я промимрив сам до себе кілька разів. Пока, Крим, побачимось. Побачимось. Про те, що Крим ніколи не був російським, у своєму творі «Коктебельська загадка мого діда» розповіла Раїса Коктебельська. Боже ж мій, ні, братці, якщо ви не бачили Коктебелю, ви не бачили анічогісінького. Новела народилася не з одного моменту, а як пазлик склалася. І, звичайно, там є і кримсько-татарські якісь назви. Я просто хочу наголосити, що ніякого відношення, будемо казати, відношення до Криму Росія не мала б.
якби не завоювала свого часу його. До збірки також увійшла новела Мавілі Ягяєвої «Він народився в Криму» про історію депортованих кримських татар, що відвідували Крим в радянські часи. Щоправда, самої авторки не було. Ліля Зінядін, Олег Казикін, Заман, АТР. Наразі це все. Більше розповість Ельдар Курцітов о 19:30. На все добре і нехай щастить.